обласної ради за те, щоб підтримали це питання. По-друге, хочу сказати, що у нас на території зараз 5 батальйонів, одне управління, це сформована бригада. На сьогодні є потреба щодо надання нормальних умов для роботи нашим військовим. Загальна потреба 40 мільйонів, на сьогодні 20 мільйонів виділяє обласна рада. Я впевнений, що протягом 2-3 днів всі наші громади підтримують такі ж самі зміни до програми і підтримують ще надання 20 мільйонів. Ми зможемо надати ту необхідну допомогу всім нашим бригаді і всім нашим батальйонам.